Хитручкины перепелочки. Ай, перепелочки, Ленани. Жарко вам? Чем вас Лена корма? Чем вас Лена корма? Травяной муки дала. Травяная мука у меня с люцерны, а также сегодня им намешала полыну. Тоже кушают полынец. На вкусові качества пищевого яйца це не влияє. Нічого у нас не чувствується, не горючі в яйцу, нічого. Яйца вкусні. Хоча ці перепілочки у мене зараз працюють на інкубаційне яйцо. І, звісно, ми себе балуємо також пищевим яйцом, утрічком натощак. П'ємо яйця наших перепілочок. А там ви бачите, от бачите, красна в нього там під хвостом вишенка висить. Це у нас самець, самець, пацанчик. Пацанчик до наших дівчинок, до наших альбіносиків. А тут наші малишатка маленькі, яким пішли вже треті сутки. Пішли вже треті сутки. Поки що сиплю корм на землю, ставлю кормушки, а вони кормушки не хочуть, поки на землю. А там буде видно. І, звісно, вже водичка. Чистенька водичка. Ай, он наш в зеленке живий. Живий наш в зеленке перепеленок. Реанимированный. Будет жить, куда він дінеться.